І знову новини у файному ранку. Вітаю всіх, хто зараз з нами. Сьогодні другий день змагань Кубку України з універсального бою, який відбувається на літній естраді Тернопільського парку імені Тараса Шевченка. Вчора відбулося 35 поєдинків. У змаганнях, які тривають з 23 до 27 серпня, беруть участь 127 спортсменів з 11 областей. Повідомив суддя цих змагань Андрій Чудик. У першому поєдинку зустрілися Олександр Питель з Тернополя та Євгеній Хотінь, який представляє команду Львівської області. Спортсмени подолали смугу перешкод, після чого зустрілися у рукопашному бою. У першому поєдинку виграв Євгеній Хотінь. Універсальним боєм він займається 3 роки. Я виграв чисто перемогою бойовим прийомом на руку. Змагання дуже серйозні, дуже класні. Хочу сказати, виграв чи програв, не є різниці. Головне, що ти набрався певного досвіду. Олександр Питель з тернопільської команди оцінив суперника. Суперник хороший, гарно попрацювали, хороший дух, правовий дух. Одночасно взаємоповага, дружба. Суддя національної категорії Андрій Чудик розповів, сьогодні і завтра поєдинки з універсального бою відбуватимуться у категорії класика. Після проходження смуги перешкод спортсмени в рингу змагаються із застосуванням ударної техніки, китків, польових та задушливих прийомів. У вагових категоріях у чоловіків 9 вагових категорій, починаючи від категорії до 60 кілограмів, і найважча категорія – це понад 95 кілограмів. Градація вагових категорій йде по 5 кілограмів. У жінок 7 вагових категорій, найменше до 48 кілограмів і найбільше – понад 78 кілограмів. Фінальні і півфінальні поєдинки Кубку України з універсального бою відбудуться завтра. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Кубку України з універсального бою взяли участь спортсмени, представники Національної гвардії України, Державної прикордонної служби, Служби з надзвичайних ситуацій, Служби безпеки України. Організували Кубок України з універсального бою у Тернополі Федерація універсального бою України, Міністерство молоді та спорту, Тернопільська міська рада, розповів співорганізатор Микола Подоляк. Хлопців і дівчат беруть участь у першому всеукраїнському рейтинговому турнірі з тенісу у Тернополі. Він відбувається на 3 тенісних кортах «Централ Парк» у центру Топільчі. З 2 сетів вони грають, до 6 геймів. І хто виграв, той проходить далі, хто програв, вилітає. Є учасники як і серед хлопчиків, так і серед дівчат, які входять в десятку кращих в Україні. Представники з Франківська. І серед дівчат, і серед хлопців вони входять в десятку кращих в Україні. Там є представниця, дівчинка і хлопчик. Тобто вони якби фаворитами рахуються. Тернопільська команда – це приблизно 3-4 чоловік тут приймають участь. Теж непогані гравці. Спортсмени з 8 областей України віком від 10 до 12 років змагаються за олімпійською системою в одиночному та парному розрядах, розповів організатор змагань Олександр Цибульський. Нагородження переможців турніру відбудеться 28 серпня, повідомив Олександр Цибульський. За добу лікарі швидкої в області 342 рази виїжджали на виклики і госпіталізували 72 особи. У Тернополі за добу було 144 виклики і до медзакладів доставили 33 людей. Лікарі кажуть, доба минула відносно спокійно, люди зверталися через розлади серця, підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску, повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Олена Лясковець. За добу у Тернополі народилося 12 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 4 дітей, 3 хлопчики і 1 дівчинка, повідомила медсестра Марія Іванець. І у перинатальному центрі матері і дитини народилося 8 дітей, 6 хлопчиків і 2 дівчинки, повідомила акушер Аліна Кріль. І на цьому у мене все. Наш наступний випуск дивіться о 8:30.